Сколько еще игр? Сколько еще игр? Это еще две? Еще три, четыре, то есть. Да, мы сегодня на матче Теремок 2-19. Сегодня бачимо, що дуже непростий матч виявився попередній. Сімсторф і Скарс. Дві червоні картки у нас. Микола Кодацького червона і у Кібиш вже після матчу. Сподіваємося, що в цьому поєдинку все спокійно буде. І тут обійдеться без зайвих емоцій. Сьогодні 2-19 мають деякі серйозні проблеми. В плані голкіпера відсутні Юрій Чумак і його дублер, і, в принципі, ось Грищенко вимушений зайняти позицію першого номера. Побачимо, як бореться з цим завданням Олег. Юра! Також учерівками відзначено повернення до складу. Повернення легенди Меркс, Валерій Азаров, 10-й номер команди Теремок. Нарешті в складі, нарешті в основній обоймі. І виходить з перших хвилин. Побачимо, ми все перед. До речі, у КРО 19 увагу з'являється. Він також один з провідних гравців. І давно ми його не бачили, нам з ним спостерігали. Олександр зараз під силою гру своєї команди. Це очевидно в центрі поля. Але питання лише в тому, чому немає Ігоря Литвінова, чому немає Дмитра Ломешка. Цих 11 проводить 19 катастрофічно буде не вистачати. І, звичайно, що це є проблема. Тому що Теремок, в принципі, бачимо, що розраховує практично не всіх сильніших, окрім Олександра Пачука та Ліщука, по суті, своїм головних футболістів, головних зірок команди. І, в принципі, ось її сьогодні буде не вистачати. Ребята, короче, бачимо, як він справиться ще, але ось, звичайно, що без Олександра він не буде не просто, не повагою до Валерія Азарова, але все ж таки навряд чи ми розуміти в повній мірі у нас Олександр Пачука, який, нагадаю, інформацію вже виступатиме за Вишгородську Динас у другій лізі України. Якщо буде часто, буде приїжджати на сьогоднішній матч. Будемо команди Теремок, намагаючись допомогти цьому клубу. Але все ж таки розуміємо, що основний акцент буде зроблений саме на команду Динас. І дуже непогане підсилення для Вишгородської команди. У нас аут для 19, аут для Ігнала Мешка, Уланов. Буває Олександр справа, йдуть як з центру поля. Нуцу. Заров, Алтуков. Пускає м'яч дуже далеко. І вже у нас Олександр Уланов. Ліворуч, Михайло Чурі, контратака. Передача граючого тренера Корова 19. Намагався загострити ситуацію. Зробити цього не вдалося. І не залишається команда Теремок. Заров прострілив, там нікого. Не вистачає підтримки Валерію сьогодні. Правильно вистріє, зараз момент і гол! Олександр Уланов, шаламіяч, 1-0, 1-0, Перова 19 вже попереду. Такий гол у нас оформлює Уланов з власної половини поля. Відзначається Олександр, відзначає своє повернення дуже класним м'ячем, дуже важливим голом. І надзвичайний ефект, до речі, Олександр Панчук таки проїхав на матч, просто запізнився. Панчук у нас сьогодні все ж таки зіграє. Бачимо, трохи поквапилися. Олександр вже на грі і, можливо, зараз найближчим часом вийде в пару до Валерія Азарова, або, можливо, замість нього з'явиться на футбольному полі. 13 номер команди Теремок. Корова 19, свої здачі впоралися, не забили швидкий гол. І зараз очевидно, що буде грати просто на
утримання рахунку нічого не вигадується. Звичайно, що хотілося б, щоб голкіпер був, щоб про 19, щоб хтось основних кіперів, ну, на увазі того самого Юрія Чумака. І ось бачимо, у нас також трошки запізнився, але проїхав Ігор Літвінов, проїхав Тарас Прохорчук. Все ж таки, ці гравці сьогодні є, але вони приїхали з запізненням. Не знаю, чому, нібито час доволі комфортний для команд назначили, і, в принципі, можна було спанувати свій графік, але Літвінов і Прохорчук запізнилися, можливо, приймали участь в інших матчах, в інших поєдинках. Касьянко під ліву, я ширше, Олександра Нашиваренка, і тут за боковою. Тут за боковою у нас Олександр Шеренко сьогодні без капітанської пов'язки. Дуже незвично бачити, він проводить свою команду в якості капітана, але сьогодні Валерій Азаров в складі, і це означає, що він є лідером, він виводить свою команду. По резерву, хто може підсилити Теремок, там у нас 5 гравців молоді запасних, хто може підсилити, напевно, це Петро Фабрика. Петро Фабрика, ну і напевно, що вийде так у нас з'явиться Ярослав Гриценко, він виходить по ходоматі завжди регулярно. Ну і також Микола Тищенко є на лаві запасних. І Дмитро Андрієць. Ці гравці можуть з'явитися. Побачимо, що дасть їм шанс Матвієнко сьогодні, тому що, в принципі, в цьому плані таки не завжди вдається всім зіграти гравцям команди Теремок, і це зазвичай робить ставку на одних та самих опонентів, головний тренер місцевої команди. Шиваєв, Шеренко. До речі, у нас немає Жермана Гарасюти, і також Олег Масник не приїхав, ну, ми спостерігаємо. Один з лідерів в другому полі не заявився з Доломіта, перейшов, але потім щось пішло не так, і напевно, що немає вільного часу Романа Гарасюти. З'являється Панчук, Олександр змінює капітана, змінює Валерія Азарова. Одразу вже йде в центр штрафного майданчика, одразу йде вже боротися, там нав'язати боротьбу, і я просто всім по 19, якщо варто, варто все ж таки вдвох грати за Панчуком, тому що Олександр дуже небезпечний нападник, дуже сильний талант, і ось те, що ми говорили, це головна зірка команди разом з Іллею Лещуком, але сьогодні Лещук не проїхав, сьогодні Лещук у нас не з'явився. Це надзвичайно серйозна втрата, це дуже серйозно, тому що, в принципі, сильний. Сильний футболіст, сильний давець. Китаренко. Непогано, Кучеренко, Микола, зараз так красиво зіграти на швидкості одразу, щоб продовжити цього так, щоб нагальнувати, але можливості не було. Ну і знову-таки у нас Тереслюк вигралося ночі сьогодні на позиції правого захисника. Ще одна несподіванка від Павла Матвійченка. В передніх матчах він зіграв ближче до атаки, ближче до воріт суперника, ну а зараз він відкриває праву блоку. Коль, пойди, Коль, я клану встали, один в один, садись. Вот, здесь! Лево один. Бежи. Давай. Подбор, ребят, подбор. Далее отсюда все уйти. Подбор, внимательно.
Його! Один, один! Один! Весь центр, можна буде, є удар! Бачимо щось на підбиранні, для гравів, для керівнів. Не здавали, коли матричні, самі підопічними, що дозволяє дуже багато, звичайно, багато. В принципі, ось такі удари з дальньої дистанції, це дуже-дуже непогана зброя для второго 19, на першому. Полі матч вершиться команд, завершився перемогою ТМК в рахунку 2-1. Як буде сьогодні сказати важко, але тим не менше доволі жорстко і фол від Євгена Лемешка і ще потребує медичної допомоги. Сьогодні з нашим спочатком футболом
бачимо, що є Марвас. І як стріляє у нас Мораєс, і так, якщо пробувати в даній дистанції, дуже багато дається йому ці роботи, сьогодні будемо відверто, але солідно виглядає. Попадає п'ятий номер команди Корова, 19, Ковальчук. Високий терен, перший терен. Регіонал Тухова, вже бачимо, як план постійно дається просто заміну. Мяч виходить майже поля, і Віценко вчищає. Найбільший шанс, свою можливість, Ярослав Віценко. Таренко під ліву. Передача Панчук. Уланов знаходить Михайла Цюріна. Цюрін, можна пробити. Михайло дуже довго приймає рішення. Надзвичайно довго. Цю паузу витримав одну, другу, третю. Втрачає м'яч і вже шанс у місцевої команди. Кучеренко. Знайшов там росіяни. Аут, аут. Аут для Перова 19. Турина. Квінов. Вперед, Тюрін, Тюрін! І Михайло не встигає. Ну, дуже високо сьогодні грає Михайло Тюрін. На позиції напарника, здається, так, вище за всіх. Не знаю, яка тактика, чи вона. Стандарт. Вот она, Олександр Апанчук. Це штрафний удар. Без передачі, як Сетеренко обігрався, Тимур під ліву. Працьова і Слободян. Момент, і що, хто перший? Ось так. Можна грати з правим обітом. Буде на Шарайленко. Стасенгуйте одразу. Тідоренко. Не забракує. Бачимо тут аут з лівого флангу для місцевої команди. Олександр Касьянка завантажувати вперед, штрафний майданчик. Там є Панчук, хто перший? Муцу. Муцу опинився на м'ячі. Данистік, Кучеренко і Мелевиченко. Удар головою не вдався. Взагалі Квінок виконує від воріт. 1-0 на колеж Перова 19. Нагадаю, у нас у відному стоянні гол красного форми Олександр Уланов з власної половини поля. Кучеренко, Літвінов. Снагує зараз Ігоря і бачимо, що прекрасно таке пускає за межі поля. Ну, Кирямок більше атакує, так? Кирямок більше грає на половині поля суперника, але поки що результат на тепло є негативним. Літвінов. Ярослав Віценко зараз даної дистанції. Непогано роздався четвертого номером команди Теремок. Але вищому не вдалося. Панчук. Ва, Олександр, забудований постріл. Ну,
два і так готовий. Лиша Офанка. Коли для команд перемог, у нас є проблема. Право 19 з введенням ще від воріт. Нема кому вибити, немає Юрія Чумака, але Юрія інші проблеми. Пропускає багато м'ячів на зв'язкових, а ось буває м'яч дуже-дуже непогано. Тувий з правого флангу, тувий для команди Теремок. Взяти туди виконано цей стандарт. Второго 19, але випадок м'ячі. Матвійченка, Гришенко! На вихід. І готовий. Готовий зараз виконає Олександр Нашивайленко. Спішає 16 номер. Його команда поступається за мінімального рахунку. Петренко, який сейв. Гришенко рятує свою команду. Олег рятує свою команду. Дивіться, поспіль. Ось такі справи. Олег Гришенко – це загалом захисник Перова 19. Він не кіпер, але ось така ситуація вимушена. Турфол, порушення правил. Стандартна місцева команда. Касьянко, ліворуч. Олександр Нашивайленко. Знайшов Микола Кучеренко. Простріл. Буде ходовий. Олександр Нашивайленко. Сьогодні на конці готові своєї команди. Зараз не є виключення. Просто набиже стійку. Хто замкне? Ніхто. Замикається передачу Віценко. Це постановлена зміна. Хорош, Юра, хорош, вот это да. Стандарт для команди Теремок. Стандарт для суперника. Кучеренко. Віценко, Ярослав, пробуває і знову таки захисник Перво 19, Віценко, Нуцу, Михайло Туєн. Рані за боковою, така наш нервова повага, багато боротьби, на кожному плавці поля. Не з боя, Турін по флангам, це передача не хочеться. Не є місце паси. В напрямку Терабушко, але не точно. Касьянко. Батюк кидає Тітаренко. Він грає Слободян. Класно грає цей момент. Панчук зліви пробиває Олександр і Грищенко. Парисий удар. Один, Яр, один. Панчук. Ну, всі гравці здаваються у цьому суперника, команди Теремок, але ні. Відбувається його на мешку. Буланов вперед. Михайло Чурі. Ну що, шанс? Шанс на атаку зараз може бути. Харченко знаходить Буланова. Давай, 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 давай.
робити зараз не вдалося в цьому епізоді, в цьому моменті. Сіянка. Деморуч. Треба брикова обігнався. Сіянка. Центр відбувається, перво 19-й хат, навіть не грає ситуації, хто просить. Вона без фолу, відбилась. Відбирання знову місцева команда. Фабрика з лівої. Його передача Уланов. Слободян вперед, боротьбу, але не виходить м'яч. Сідло, Михайло Тюрина. Ситуація 17-й. Дуже за боковою. А от для Харченка, ну і 19 зараз вона хоче заспокоїтися. Збавити обороти, збавити емоції, вони не потрібні. Фланга на Тараса приходить. Зависи на Тараса, але з колою. І вже заблоковує навіть не буде, тому що там порушення правил. І Полонько нас з'являється юний гравець, коли ми теремок. Потім нагадаємо, не реалізував фермент кубку, але все одно постійно отримує свій шанс і нічого по-моєму тихо. Тітаренко до передачу. Праворуч. Нуцу. Знову Тітаренко, можна постійно. Тімур подає передачу. Відбивається. Мацько. Грай! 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 Навіть бій. Просто навіть бій. Зараз перво 19. За декілька ходів завершення тайму першого. Грають якомога далі. Нічого не вигадуючи. Ну, можливо, зарано ще за такі манерічні, правда? Є шанс виграти перший тайм. Для цього треба потримати ще декілька хвилин буквально. Касьян. Через центр можна завантажити вперед, класний аут! Ні, все ж таки тут вишає всі, Касьянко, цього бодання за боковою, ну ось заведення м'яча від воріт, проблема, сьогодні було право 19, пригадуємо, три рази були проблеми, як буде зараз, зараз більш менше. Нуцу. Слободян поставить корпус і класно, бездоганно просто спитати. Зараз грає Слободянів, навіть Олександр. У цьому моменті, в цьому епізоді Кучеренко. Під удар. Не знаю, кому, а тут контратака. Тарас Прохарчук. Тарас Прохарчук, передача. Ну що, буде удар. Є удар, ну, все-таки незручно було за лівої ноги. Кучеренко, Кучеренко. Нуцу, перемог в атаці, всім складом вже. Касьяненко включає фабрику, ну, перевага в ігровому плані на присутній місцевої команди. Безперечно, рахунок не забув зовсім інший, перевага виграє. Касьян через центр може зіграти, там є пропозиція, але включає фабрику і передачу прийняти не вдається. У нас, до речі, проїхав Ілля Лящук, проїхав ще один зірковий футболіст, і так, бачимо, що запізнився на цей матч, тому що там не була Гродна область. Ну що, Лящук, і це дуже серйозне підсилення, дуже серйозний хід буде у Павла Матвійченка. З цим гравцем, з цим виконавцем. Звичайно, що ватація, якщо ще в парі за Панчуком, то взагалі може бути дуже-дуже небезпечно. Уланов. Суперника. Залишається місцевої команди Тітаренко. Тітаренко пішов обігрувати. Дуже погано задається. Для Кутової. Кутовий з правого фланга зараз Пішня Матвійченка. Останні хвилина тайму першого, але нікого нема нікого. Зміна. Зміна команди Теремок, з'являється Ілля Лящук. У нього ігрового часу буде в таймі першому дуже небагато, а після перерви, думаю, що він, напевно, зіграє без замін, враховуючи те, як у нас
називається події на Олег Грищенко. Вперед просто туди його боротьбу. Далі помиляється Касьянко, Харченко пішов бігати. Харченко, є передача, треба бити, є удар! Заповнився постріл. Там можливість була зараз у місцевої команди відбитися, відійти в центрі. Пітер вже дивиться на годинник. Славний попис рефер нашого матчу. І тут, звичайно, що відворіть, не варто нічого загадувати. Один гол Олександр Уланов на сьогодні. Наразі допомагає команді Перова 19 перемагати за мінімального рахунку. І цей гол, напевно, може точно можна сказати, буде одним з найкрасивіших в турі, тому що він був забитий з власної половини поля. І воно дуже-дуже відмінний удар дався у нас Олександру Уланову. Готовий з правого флангу. Готовий для топічних Павла Матвійченка. Пішов Фабрикін цього разу на подачі, тому що Шавалин тут немає, Олександр залишається від резерві. Зараз такого Фабрика на стандарті їх. Добиває Лана і все, перший тайм, відпочиваємо, до нього справа. Саня, Сань! Виграти ситуацію на табло. Змінити її на скору користь, на перемножити різки або відігратися. Уланов. Цюрик. Харчук. Уланов. Пішла контратака. Передача. Момент. Тут у нас необхідна медична допомога носу.
Повертаємось до матчу. Федоренко. Флангу. Панчук. Темпо Федоренко, тут Панчук. Пас під удар, і удар, і забав. Ілля Ляшук. Рахунок рівний. Панчук може пробити передачу, Ляшук. Ну що, Михайло Тюрін, у нас 1-1. Литвинов. Требуємо десь по допомоги. І забиває Ляшук. 3-1. Починає забивати себе, що реалізував в першому. І відповідно зараз... Лево, 3-1. Ситуація для Перова 19. Дуже непроста. Зараз треба відігравитись. Треба якось. Прийняти передачу. Ляшук, бачимо, приїхали Ляшук і позасніша гра. Це інший
поєдинок. Власне, була можливість зараз забити гол, оформити 1-5, 3-1. Я приїхав гравець команди Шпитки, Мельчук. Все-таки ось все змінилося для місцевого клубу. Ось так, Ілля зараз допомагає своїй команді здобувати вольовий результат, тому що, в принципі, програли перший тайм 1-0, але ось проїхав Ілляшук і все кардинально змінилося. Аманчук та Ілляшук, те, що ми говорили, головні зірки команди. Вони зараз і роблять результат. Ілляшук веде передачу. Щоб пробити Ілляшук. Цей рахунок стає 4-1. Ну що, 4-1. І зараз вже зрозуміло, що перемога нікуди не подінеться. Перемога вже не піде, тому що, ну що сказати, тут вже у нас стає більш-менш все зрозуміло. І зараз місцева команда здобуває вольовий результат. Проводить 15. Отрималось перший тайм, отрималось дуже непогано. Ілляшук тут всіх, як кажуть, возить, всіх обігрує. Дуже легко все це йому дається. Ну, а вже поперто, давай п'ятий гол. П'ять-один стає рахунок. Бачимо, що право 19 вистачило лише на 30 хвилин ігрового часу, лише на один тайм буквально. Ну, ось такі справи. Все ж таки далі справа не пішла і право 19 отримало 5 м'ячів буквально за 10 хвилин. Звичайно, що відсутність голкіпера, вона дає ці ознаки. І зараз нашого матчу все зрозуміло, все очевидно. Тут перемога клубу «Теремок», порадили своїх вболівальників. Нарешті провали серію невдач. Кучеренко відбивається на Грищенко. І аут з правого флангу. Андрієць. І не забирає! Майкола Тищенко зараз марнує цей момент, опинився перед порожніми воротами, але вилучити площину не вдалося. Настанова, він така рідко грає, будемо відверті, і, в принципі, можливо, в цій ігровій практиці це є основна причина того, що зараз Тищенко не реалізував цей момент, не реалізував цю нагоду. Кресцентр. Передача. Тут робити не дається. Апанчук. Відбувається на цій перерві 19. Можна вийти в контратаку. Можна не сповод це зробити. Праворуч. Михайло Тюрін справа і стріляє. І удар заблоковано. І вже відбилось. Все. Модісти. Ну що, один у нас рахунок. В принципі, інтрига тривала лише 30 хвилин ігрового часу. Ще пів матчу вдалося перова 19 стримувати так суперника, стримувати комбінації. Встигає цим пасом. Важко зробити, звичайно. Олександр Апанчук. Власне, якби не приїхав Ілляшук, то хто знає, як нас буде. Ото цей поєдинок, не приїхав до Ілляшука, можливо, такий вибор.
одну людину. Серйозне підсилення в області завітало до команди Керемок. І, звичайно, що зараз вдалося оформити такий грандіозний камбек. Найвідоміший футболіст на Керемок з'явився. І, звичайно, що це дало свої результати. Лящук вже хет-трик сьогодні оформив. Буквально за 10 хвилин того часу, що він провів на футбольному полі. Дуже легко, дуже просто все це. Зараз вже просто питання, за якого рахунку у нас тріумфують підопічні Павла Матвійченка. За результатом сьогодні переможуть і нарешті перервуть свою свою медаль, тому що вже декілька тижнів поспіль не знали, скільки перемог, а зараз знову-таки три бали добули. Можливо, перший тайм будемо слабкі виконання команди Павла Матвійченка, але після перерви вдалося вимкнутися і Лялячук, головна зірка нашого матчу, звітнішим протистоянням. Фактор Шкіфтовий не поїхав, так, після таких поєдинків, напевно, але все одно своє справу зробив. Ну, а Перова 19 варто віддати належне саме за ці 30 хвилин грового часу, котра команда тримала удар, тримала оборону і, в принципі, виглядала дуже непогано. Лано забив шикарний м'яч з власної половини поля. Ну, а потім Нарешті цей Олексій Парубок забиває. Ось такі справи. Вийшов і одразу оформився його Микола. Рахунок стає 6-1. Рахунок стає 6-1. Ну і це перемога. Нікуди точно не подінеться. Ось так, Микола забив цей гол. Зараз віддає передачу Тищенко. Ні, знайшов Уланов, це перше. Ще у нас Харчук, Уланов. Ну, ні, тут Роман Захарчук. Тут лише голкіпер виходить з дворіть ситуації праворуч. Що у нас тут з'являються резервісти? Тідоренко? Ні, далі немає продовження. Виходить цієї комбінації і вбивається. Право 6-1. Зараз цей рахунок є найбільше в турі. Найпростіша гра сьогодні команди Керемок місцевого клубу. Ну і нагадаю, потім наступний поєдинок буде пауза, потім повертаємося до прем'єр-ліги. Керемок атаці через центр. Тетеренко вмикається, він у зону і все. Навіть готовий Тетеренко. Тищенко віддав цю передачу, але до Миколи м'яч не дійшов. 6-1, 6-1 рахунок. Вони поставили пенальті, навіщо апелювати, навіщо стільки емоцій зараз витрачати в цій ситуації, в цьому моменті. І відповідно Павло Матвійченко зараз спробує. В принципі, його команді все вдається і просто тихає дарма. Далі вийшов Ярослав Віценко, з'явився четвертий номер місцевої команди. Зараз думаю, що всі резервісти вийдуть, в принципі, отримують певний ігровий час. Отримую зараз трошки можливості себе проявити, зарекомендувати. Тим паче, що вже 6-1 і 3 бали, жодно нікуди не подінеться. Все у нас тут зрозуміло. Перший тайм програли, але після перерви поїхав Лялячук, три забив і що ще треба, як кажуть. Ну, перерви у нас просто не вистачає. Не вистачає у нас глибини складу і, в принципі, звичайно, що грати двома замінами 30 хвилин. Дуже непросто, тим паче немає голкіпера сьогодні, так, Юрій Чумак.
трошки підвів свою команду, не проїхавши на цей поєдинок. Ну і поки що маємо те, що маємо. Яквінов. Виконає стандарт у нас в цьому матчі. Вийшов Валерій Азаров. Валерій Азаров – це народич Миколи Азарова. Це народич прем'єр-міністра України. Це легенда команди «Мерч». Головний форвард свого часу. А тут право на стандарт. Право на дуже небезпечний штрафний удар. І напевно, що це буде виконувати Олександр Уланов. Звичайно, він сьогодні забив гол красень за власної половини поля. І зараз ще одна можливість. 2, 3, зараніться назад. Лівець, Лівець! Що, Олександр Уланов готовий до виконання штрафного удару. Олександр Уланов, дивиться в стінці, добиває Уланов, влучає Хітаренко, ще одна спроба добивання, і цього разу Захарчук свій м'яч. Можливість може бути для підпішника Каратюріна, ліворуч Харченко, там бачимо, натискають його, і фол від Петра Фабрики. Фол за всі ситуації. Знову можливість, шанс давав. Ну, звичайно, що кут дуже гострий і навряд чи вдасться пробити зручно, але до воріт не так то й далеко. Сандер Уланов забив один з найкрасивіших м'ячів у нас в цьому турі. Ворошина можливість, Захарчук рятує свою команду. Команд надійно зіграв. Ламешко, треба вбити, Євгена стріляє. І як може стріляє, наскільки постріл, але удар в напрямку воріт. Не дуже сильний, не дуже влучний. Попив вже добре. Далі немає. Це рахунок 1-6, треба якимось чином доправляти ситуацію. Звичайно, що здобувати сьогодні бали не вдасться. Типічно Михайло Тюріна, але нас готується вийти Лялячук знов таки. Готується з'явитись п'ятий номер місцевої команди, який сьогодні вистрілив хет-триком. І Лялячук поїхав з одного матчу, поїхав на інший. І дуже легко все проявив атацію. Тищенко Микола! Ні. Заробляє вишукатовий з правого флангу. Стандарт зараз буде для місцевої команди. І на подачі Петро Фабрика в цій ситуації. Там зараз практично всі гравці в чорно-жовтих портів в штрафному майданчику суперника. Петро Фабрика на ближню стійку, треба відбуватися. Зараз Петренко пробиває. Удар заблокований. Заблокує. Харченко. Вперед. Азаров перший. Валерій Азаров, знову-таки, нагадаю, що сьогодні в жодному випадку не Микола Янов. Азаров, це Валерій Азаров. Щоб ніхто не спутав. Не влучає по м'ячу у нас. Лялячук. Давайте, коли збиває Азаров, то він завжди так святкує, танцює ламбаду у нас. Не молодий форвард, але при цьому з таким чудовим чувством, відчуттям гумору. І, звичайно, що Валерій Азаров сьогодні дуже непогано це проявив. Відверті відбивається. Пісня Тюріна, пас перед, пас на швидкість. Може бути можливість. Контратака вимальовується. Немає моменту, щоб пробити. Без фолу. Кадри собі гралися. Лящук. Фабрика. Включає команда Хачука. І вперед. Одразу. Петеренко. Шосирка. Погано. Лящук. Включить в атаку. Під право ногу. Треба пробувати. І заробляє. Котовий. Котовий з лівого фланга своєї команди.
Заробляє цей стандарт. Зараз мотація. Але команда свою здачу сьогодні вже виконала, сьогодні все воно вже зрозуміло. Передача? Ні, немає цього удару. Погородця стає юний Кіперенко, майбутнє колишньої оболоні, майбутнє цього клубу, але треба цього прогресувати і не зупинятись на досягнення. І можливі успіхи і на професійному рівні для юного кожуху Тимура Тетера. Додають команди, це поєдинок, додають команди гру. Сітки у нас, як ми казали, були матчі вирішив Ілля Лящу. Оформивши сьогодні хет-трик, ставши наразі найпростинішим та найкороснішим гравцем цього туру. Ну і звичайно, що у нас ще будуть два матчі. Буде цікаво, я сподіваюся, що не відбудеться, особливо останній експертиз, що відбувся. Команди нестабільні в плані збору. І є навіть перегідність того, що останній матч сьогодні не відбудеться, але сподіваємося, що все ж таки ми побачимо гру «Штурм Гала». Кидання з бокової, кидання з правого флангу. Тут у нас Андрій, до речі, Дмитро вийшов. Також карітно з'являється в футбольному полі в регулярних матчах чемпіонату. Дуже нещастий гість в складі своєї команди та є свої причини. Уламов знайшов Тюріна. Михайло Тригер цілий, що важко ситуацію чисто вирішити. Лящук технічно. Центр знайшов Банчука Олександр. Ну що? Ховард Вишгородського Диназа. Подавають Тетеренко і рахунок стає 7-1. Ось так, 7-1. 7-1 стає рахунок і, в принципі, розгром продовжується. Вот на 8 зараз буде, а Панчук, Тедоренко. Право, правий гвоздь!7-1 на сьогодні такий рахунок і наступний матч. Гадаю, здається, що перший та другий дивізіон зіграє. Так, здається, всі Френс та Рубікон. Ну а потім повертаємося до ефірів в прем'єр-лізі. Лящук. Що обігнати Ілля зараз по плану. Звичайно, герой. Герой туру, по-іншому не скажеш, що там він не проїхав Ілля, такого рахунку на сьогодні, в принципі, не було. Тетеренко. Лящук, але четвертий. Боротьба, Рієць. Тетеренко пішов отак, пробуває і відбила Гасеня Грищенко. Хоче забити восьмий. Але не дає зробити. Тетеренко.
Азаров. Заблокований постріл Валерія Азарова. Тюрін. Ланов. Собою обігрався, але без загострення, без продовження. Дян. Зараз Прохорчук. Кидає себе на хід. 4-3. Шанс заводити на м'яч постижу зараз. Є можливість. Дуже довго воно приймає рішення. Тюрін. І забиває Харченко. 7-2. Стає рахунок. Ось такий м'яч відбуває Харченко, дуже легко. Цей простріл відбухнувся і оформив гол, але вже трошки то й запізно. Ясно, практично немає. І знову таки 7-2 вже рахунок. Результат дійсно переконали виконання місцевої команди. В таймі другому вдалося зробити потихоньку вийшов, яка 7-2, тільки ми сьогодні перемагаємо. Thank you.